Зараз у нас є 1740 доз такої донорської плазми в об'ємі 500 літрів. Ви сказали, що зробили 10 тисяч досліджень. Це 10 тисяч доз донорської крові ви перевірили на антитіла і виявили у 17,5%, виходить так, 1740 доз. Так. Чи можна з цього робити висновок про те, скільки людей фактично перехворіли на ковід? Чи можна з цього робити висновки взагалі про реальну ситуацію з тим, як люди хворіють? 10 тисяч – це досить такий здоровий прошарок населення, тому ми можемо казати, що десь на цьому рівні 20%, 17% за нашими дослідженнями, до 20% людей перехворіли. Чи відстежували ви з оцих 1740 доз, скільки з них це були ті дози, взяті у людей, які не зазначали, що вони хворіли на ковід? Тобто, якщо хворіли, то безсимптомно і не знали про це. 60%. Американська організація з дозволу їжі і ліків в лютому, якщо я не помиляюсь, цього року дозволила використання, екстрене використання плазми реконвалесцентів, яка має високий титр антитіл, для лікування хворих з COVID-19. І у нас в Україні також є стандарти, вони з'явились, якщо я не помиляюсь, в квітні цього року, які теж дозволяють це використання. Скажіть, будь ласка, це стандарт з'явився, чи є практика використання в українських лікарнях, а можливо навіть в Харкові? В нас є поодинокий досвід використання після включення цих стандартів, тобто ми використовували, маємо поодинокі випадки. Неважливо казати про ефективність, тому що це поодинокі, підкреслюю, випадки. Це було в Харкові, це було в рамках лікування. При тяжкому перебігу, як нас зазначає протокол, при низької сатурації, при значної частоті дихання, при масивних понад половина легень інфільтратів з швидким прогресуванням, це може бути, це може врятувати життя хворому, як нам каже клінічний протокол. Процес робочий заготівлі, він вже почався. Через 3 місяці у нас стане питання, куди діти цю заготовлену плазму? Передати її на виробництво, чи передавати її в лікувальні заклади? Ці питання ще не врегульовані.